Тут у нас студія 3D-друку. Маємо такий цікавий принтер. Кестія в залежності, які матеріали чи вживати, або столік є споживаний, або цілий споживаний. Якщо дякуємо. Чи видимо АБС в залежності в тій площині, правда? Ну, бо можемо тестувати в тій площині. Треба малого і відсталого. Віжу, часом треба якусь мала частину видрукувати, а можна мощно... Можна видрукувати, наприклад, тільки не на такій такі друкавці, як то. Са матеріали такі, що са вілократні мощніші, ніж АБС. АБС це дуже, дуже твердий матеріал, наприклад, рінкоїщі пістолетів ще обійнює. А чому то ще урвало? То ще урвало. Так як мовиш, така то є просто друкарка найтанша, то є пластик. Часом друкарки парасять тисячі злоти, то я друкую навіть метали. Чи ласер спіка в атмосфері. Роботи. Це велика ціла.